А можна тоді якось трохи протиснутись? Не сам же ж в маршрутці їдете. Сам акуратно. Я акуратно. На зупинці зупиніть там, будь ласка. Чекайте. Сам ти невихований. Нормально взагалі? А ми ще про майбутнє думаємо. Марс збираємось колонізувати. Цікаво, там теж будуть такі маршрутки. Але тут півбіди. А що ми в тому майбутньому їсти будемо, якщо вже зараз тут на Землі вчені про наближення продовольчої кризи в світі криком кричать? А от над цим вже працюють і навіть можуть похвалитись неабиякими результатами наші герої. Брутальні байкери. Розкуті красуні. І ріки напою для справжнього мужика. От тільки на закуску не таранька. Коронна страва цього фесту – смажений черв'як. Давай! Не кожному таке випробування під силу. Але бородаті учасники фестивалю «Великий казан» взяли на себе місію протестувати на власних шлунках їжу майбутнього. Воно таке вкусне, взагалі. Бо коли з усіх газет та телепрограм тобі кажуть «продовольча криза на носі», треба починати пристосовуватися до нового меню. Ну, обалденне! Сала немає, то зато таракану хоч наїмося. А що? Коли сала не стане, і комашки – вихід. Львів. Місто кави, пива, а ще найулюбленішого харчу українців. Тут його подають у кожній кнайпі. І навіть загортають у шоколад. Насправді, от сало, от шоколад. Ще донедавна Україна вважалась одним із лідерів по експорту цього стратегічного для країни продукту. Продавала сальце іноземцям десятками тисяч тонн. Сало – це свинина, йде спина саме м'яка, от, і почерєвина саме вкусна, якщо його правильно зробити. Проте в останні роки запаси національної смакоти стали скорочуватись зі швидкістю світла. Нас дуже зменшилось поголів'я свиней. Та наш народ таким свинством не налякати. На безриб'ї, вірніш, на безсальї. І равлик за сало піде. Ось так приблизно виглядає равлик в природі, як він у нас тут живе під щитами. Під щитом плюс-мінус 3-4 кілограми равликів. Ідея замінити національний смаколик на чужоземний продукт осінила галичанина Ореста 3 роки тому. У Франції це найпопулярніше, вони найчастіше продаються, тому що, в принципі, там інших, в принципі, не готують. Так тільки по-бургунськи. Після того, як за філіжанкою кави в одній львівській кнайпі прочитав про одну з найбільших світових загроз. Споживання їжі до 2050 року майже подвоїться у світі, а кількість населення сягне позначки 10 мільярдів людей. І все це призведе, звичайно, до того, що ми маємо виробляти більше їжі. Відтак вже незабаром замість свинарника на його подвір'ї виросла справжня равликова ферма. Прорвемось, твердить Орест. Адже виявилося, що доглядати за членистоногими суттєво легше, аніж за свиньми. Ми їм висадили певний сорт салату, який вони люблять. І так вони, це для них ідеальні умови. Здавалося б, усе добре. От лиш що запропонувати усіляким вегетаріанцям? Починалось вдома на подоконнике. Ми хотіли вирощувати зелень, звичайні салати, м'яту, базилік, наприклад. Правило перше – зберігати спокій і не нервувати, навіює фермер Рома. Для травоїдних людей вихід також знайшли. Такий формат їди – це 100% їда будущого. Їжу майбутнього, як виявилось, розробили ще у далекому минулому. І не де-небудь, у американській космічній агенції НАСА.
Мікрогріни чи зелена дрібнота, як вже прозвав цей наїдок наш народ. В 70-х годах в Штатах мікрогрін вирощували для космонавтів. Тобто це мінімум їди з великим кількістю вітамінів. Аби не відчувати голоду, достатньо лише декількох таких листочків на день. У своєму організмі відбувається на 60-70% полезної кості. Тобто з'їдає менше кількість овочів і отримуєш більше кількість вітамінів і мінералів. У столичних рестораторів ця зелень вже давно на розклад. Виростили, принесли, показали в ресторан, вони кажуть: окей, беремо. У нас дуже вкусна, чесна китайська їда. А це головні конкуренти мікрогрінової кухні, у яких від клієнтів просто відбою нема. Зараз 1012, я думаю, в місяць. Є ентузіасти, які просто сходять від них з ума. 12 тисяч відвідувачів на місяць приходять за цим особливим делікатесом. У нас є чувак, який приїжджає постійно і заказує 15 порцій личини. Він просто бере пиво, бере личинки і їсть це все. У меню цього ресторану, окрім личинок, коники-стрибунці, таргани, шовкопряди й інша екзотична смакота. Традиція їсти всіляких жуків-черв'яків прийшла до нас з Азії. У Китаї, Кореї, Таїланді комахи – частина щоденного раціону. Але взагалі, за даними ООН, подібну їжу споживає населення майже 90 країн світу. І в Африці, і в Південній та Північній Америці. Бо це неабияке джерело білка і вітамінів. Їстівними вважаються майже 1500 видів комах. Українські ресторатори впевнені, ще кілька десятків років і в нас теж виросте покоління, що може і не знатиме смаку м'яса. Є люди, які приходять до нас, беруть кілька порцій до нас домой. Он у сусідній Білорусі деякі вже навіть бульби не їдять. Кушай на здоров'я, це дуже полезно. Ще донедавна сільське господарство було справжньою гордістю Білорусі. Тут тобі й овочі, і м'ясо з салом, і сир з молочком. Це все своє і все домашнє. Якщо подобається, скажи. От тільки білоруси, схоже, стали трохи переїдати. Ну зачем ти на ніч? Вместе з цією бульбою жреш м'ясо і ложишся спати. Довелось батьці ламати голову. Чим альтернативним нагодувати народ? Ну зачем їсти м'ясо з картошкою? Ну з'їсти з сельодкою, там з рибою. Та один із підданих фермерів підказав значно оригінальніший вихід. Оригінальний подарок для приверженців здорового питання готують в Бобруйському районі. Мука із сверчков. У Білорусі з'явилась перша комашина ферма. Для вирощування 1 кілограма м'яса потрібно близько 25 кілограм кормів. Кілограм їстівної маси від, наприклад, тих самих комах треба лише 2,5 кілограми їжі витратити. Тобто набагато менше споживання кормів, споживання рослин для того, щоб вирощувати іншу білкову їжу. На експорт, окрім знаменитої білоруської молочки, тепер йдуть і протеїнові батончики з цвіркунів, і навіть комашине борошно. Дзвонили представники з Китаю, спрашували також по покупці хіці протеїнової муки. Хочеш, випікай протеїнові тістечка. Хочеш піцу із цвіркунів? Можливо, будемо навіть робити вже готові смісі для випічки. Хоча насправді скоро і випікати вже нічого буде не потрібно. Це відвідувачі виставки досягнень американського народного господарства. Куштують піцу, надруковану в 3D. І якщо в 2013 році стейк, створений з такого м'яса, вартував близько 300 тисяч доларів, то вже цього року такий стейк вартує лише 10 доларів. Не виключено, що саме такими стейками та випічкою харчуватимуться перші підкорювачі Марсу. Політ до Марсу і назад – це 5 або 6 років. Ми запропонували робити харчові інгредієнти у формі порошку та зневоднювати їх. І створили текстуру, яка складається з 3 шарів, тобто 3D-харчовий принтер. А між тим, нині марсіанською їжею НАСА вже можна поласувати і у нас. У Харкові на 3D-принтері давно друкують шоколадні 3D-сувеніри. Рецепт простий.
Засипав ось такі монети у спецконтейнер, і робот шар за шаром вимальовує фігури, на які у пересічного кухаря пішло б кілька днів. І представити, що у вас на тарілці може бути їда в той формі, яку ви хочете, це просто з ряду фантастики, але це здесь і зараз. А в Києві вирощують рослини без землі. Ви сюди вставляєте рослинку, наприклад, черенок помідора, ставите, і він пускає корінці. Тобто він без корінців тут в це готування пустить? Так, пускає приблизно за 5 до 6 днів. Чим не овоч? До основної, так би мовити, м'ясної страви із личинок. Ці бородачі вже готові до екзотичного меню. Я вам скажу так, байкери з голоду не вмруть. А це взагалі бомба. То ну без пива непогано. Тест пройшов успішно. Так що, навіть якщо на землі зникне усе сало, картопля і цибуля з морквою, чи взагалі доведеться перебиратись до інших планет, можна не перейматись. Прорвемось!